Зараз будемо йти. Я скажу до замовника. Є проект, це називається друга черга реконструкції. Починається від лоса от Кургана. І от туди йде до кінця. Ким це погоджено? Хто це буде техніку ставить на зелену зону? Ні, так молодочник ні при чому. Ось він скаже кому. Хості лежать воїнам. Я вам сказав, хто замовник. Спасибо. Я вас хочу. Ні, так ми чуємо, що ви оправдовуєте реконструкцію. Я оправдовую. Да. Нет, вы скажите, да, пожалуйста, а с вами они должны были согласовывать или нет? Мы знаем, мы знаем. Ми тільки зберігаємо нашу половичну мережу, де ми до вас не маємо ніяких претензій. Просто підкажіть, до кого звернутися, щоб дізнатися, звідки все це взялося. Я вам ще раз скажу. До Кравченка. РДА. Районна адміністрація, правильно? Районна адміністрація. Замовник цієї реконструкції. Це називається друга черга парку Перемога. Починається від кургана і до самого кінця до озера. Добре, дякуємо. Ми підемо до Кравченка. До вас немає ніяких претензій. Чи ще щось має бути? Плані другої реконструкції. Оце вже кінець, чи ще щось має бути? Мають відновити освітлення до кінця до парка, поставити на застоючі лавочки і зробити дорожку там до лісу. А урни будуть? А вже оці газони вже більше не будуть руйнувати? Це один газон? Ні, тут має стояти воєнна техніка. Так на одному газоні чи на всіх? На одному. А чого тоді дві? Так у вас проєкт, я не знаю, хто рисував цей проєкт. Навіть у мене черчені і то краще було. Які можуть бути претензії? Та не вам, не такі от такі от полугробіки. Зелених тих самих. Все остальное... Будьте радуватися. Наставіться масово проєкт. А ми що, проти? Скажіть ще, будь ласка. Ми обслуговуємо цю поливочну мережу, ми тут поливаємо і садимо. Ви що, не бачили, як ми тут горбатимося? А от скажіть, а от ці потім труби можна буде як-то використовувати, чи ні? Дякую. Що ви чіпились до Зеленбуда? Ми сказали, що ми з Зеленбуда. Ні, ви нас зустріли зовсім по-другому. Ай. А ми ж не знали, що ви ж не знали, що ви тут ні при чому. Ще скажіть, будь ласка, одне питання. Не знаю. Ви знали, новий керівник, як це називається, ваше управління Сіра? Ні, Назаренко. Назаренко? А Сіра вже немає, так? Ви ж генеральний директор повинен бути. Сіра ж немає спочатку літа, вона уявила. Знаю, добре, дякую. Прошу. А от ці труби будуть як-то використовуватися, чи вже таке на мусор? А він вже повернувся з відпустки, будуть цілі, да? Будуть використовуватися, а оці от вони дуже дорогі, вони будуть використовуватися. І ще хочу спитати шкурне питання. Скажіть, будь ласка, отам на весні, коли дитячого світу в парку, садив зеленбуд дерева. Так. І командувала сірочка. Там, де малишка? Да. Малишка, малишка. Командувала сірочка. Я її питала, а як же буде з поливом? Полив буде, а полива нема, і просто... Вон, зараз освободять цей полив, перенесуть туди. Не садіть тут ці рябини, виробини, не садіть, бо пропаде. Ні одного дерева. Вона пропала, я знаю. Ні одного дерева. Я знаю, ну там будуть проводити воду. Я вам скажу, що там була піар-акція по тому скверу. Там, де колись була забудова, яку знесли. Вона ще в судовій інстанції. Оце, що якраз напроти. Ви знаєте? Ми, всі, да, ми да. Боролись там. І Попов приїжджав, там піарилися, і ту щебенку вибирали. Розказую більше. Я лічно писав завдання на проєктування на слідуючий рік весь парк Малиш. І що там планується? Де поливочні мережі, клумби, дитячі майданчики і доріжки. І що на це на плавий заявку? Ви знаєте, що громадськість запропонувала інший проєкт? Ви розумієте, бюджетні кошти вони замовляються на слідуючий рік, їх треба заложити. Щоб заклали. Парк Малишка замовлений, озеленення оцеї другої черги, парка Перемога, то озеленення. А бетоні не залишили. Да, це не озеленення, а Лілія Іванівна. Ми теж, я теж. Ну вже, дай я запитаю. Чистили там, як їх називається, акацію, ваші чистили? Ну, там ну, та на малишку. Я чий парку. Там акації була, порослі акації на парку Малишка вздовж
Броварського, верніше, Броварського проспекта, запущені акації. Зараз вони дуже гарно обчищені. Крони всі нижні зняті. Це ваші працівники робили? Не ваші? Можливо, я не знаю. Бо там залишилися і каштани, їх до тих слід було працювати. Так, ми вас дуже просимо. Я начальник технічно-виробничого відділу Яна Зеленєва. Є головні агрономи, є друга служба, розумієте? Я не знаю, оскільки ви писали проєкт на наступний рік по цьому парку, ну ви знали про те, що є проєкт, який вже громадськість розпрацювала. Там дійсно фахово підійшли до цього формування проєкту парку «Малишка Сквер» і я музичний фантаст. Я дуже спілкуюся з Оксаною Олегівною Джунь, який головний архітектор. Вона була на всіх громадських слуханнях і вона це все учла. А завдання на проєктування це є те, що поливочну мережу, таку кількість.